Кількість ворожих обстрілів на фронті зростає. Репортаж з-під окупованої Горлівки. Мілітаризований півострів. Росія перекидає винищувачі Північного флоту до окупованого Криму. Посттравматичний синдром. В Україні знімають кіно про тих, хто повернувся з війни. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Про війну на Донбасі, український Крим і енергонезалежність говорили президенти Володимир Зеленський і його американський колега Дональд Трамп. А представники медіа, зрештою, дістали коментар від обох лідерів щодо телефонної розмови, через яку очільники Сполучених Штатів, конгресмени хочуть оголосити імпічмент. Дмитро Анопченко був на зустрічі. Велика зала для перемовин. Ліворуч і праворуч представницькі делегації з обох країн. Трамп і Зеленський. Перша особиста зустріч. І перша публічна заява на тему, яка хвилює весь світ. Що сталося під час їхньої розмови телефоном? Хороша телефонна розмова. Все нормально було. Ніхто мене не підштовхував. Іншими словами, ніякого тиску. Оскільки знаєте що? Жодного тиску і не було. Журналістам дозволили бути присутніми на перемовинах більше 20 хвилин. Небачений випадок. Зазвичай пресу просять піти після 2-3 хвилин протокольної зйомки. За словами Зеленського, на закритій частині перемовин детально говорили про енергетичну безпеку і проекти щодо енергетичної незалежності від Росії. Президент також запросив Трампа відвідати Україну, хоч і не отримав конкретної відповіді, коли цей візит може відбутися. Зеленський каже, говорив із Трампом і про Крим, пообіцяв повернути півострів в Україні і почув у відповіді від американського президента: вам потрібно над цим працювати, а ми допоможемо. І потім розказав, яке гарне місце Крим, яка це велика гарна частина нашої гарної країни. І мені здається, ну я це почув, що він так згоден, що це наша рідна земля і що ми будемо її повертати. Вийшовши з будівлі по закінченні переговорів, Зеленський посміхався і виглядав задоволеним першою особистою зустріччю. Найкраща зустріч з усіх. В сенсі, це були чудові перемовини, і ми повністю відчули підтримку США. Задоволеним словами Зеленського залишився і Трамп. Він процитував українського президента, ніхто мене не підштовхував, і використав цю заяву як доказ, що й імпічмент йому оголошувати нема за що, якщо тиску не було, і українці ж це і визнають. Полювання на відьом продовжується, але вони помішані вже на цьому. Адже якщо подивитися на інформацію, це ж просто жарт. Імпічмент за це? Втім, таке пояснення задовольнить прихильників Трампа, але точно не задовольнить конгресменів, які прагнуть не допустити його переобрання. І Палата представників точно не заспокоїться, поки їм не вистачає лише 8 голосів із 218 потрібних, аби розпочати процедуру імпічмента. Тож американський скандал навколо Трампа триватиме, але хоча б в українському кейсі, який став формальним приводом для дій демократів, з'явилася ясність. Що стосується програми Володимира Зеленського, то четвер – останній, четвертий день його американського візиту. В програмі розмова із бізнесом і двосторонні зустрічі. Вночі цього дня українська делегація вилетить до Києва. Із Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Наступна зустріч нормандської четвірки відбудеться без США. Про це Володимир Зеленський заявив на прес-конференції після бесіди з Дональдом Трампом. За його словами, Вашингтон запросить до складу переговірників, якщо за нинішнього формату в перемовинах не буде поступу. Як неодноразово заявляли лідери четвірки, їхня зустріч запланована найближчим часом, утім точна дата досі не узгоджена. Троє наших військових поранені на сході країни. Загалом 32 обстріли з боку бойовиків зафіксували у штабі операції об'єднаних сил упродовж минулої доби. Майже по всій лінії розмежування російські окупанти били з заборонених калібрів. Крім того, противник застосував БМП, гранатомети різних систем, снайперську та стрілецьку зброю. Атакували оборонців Мар'їнки, Красногорівки, Травневого, Новолуганського та Південного. З передових опорних пунктів армійців під Горлівкою. Репортаж Руслана Сміщука. Яри, порослі кущами, розбиті хати, окопи та уламки мін. Це передова під окупованою Горлівкою. На цій частині лінії зіткнення за селищем одразу починаються дачні масиви. Такий собі своєрідний лабіринт, де за будь-яким поворотом можна зіткнутися із супротивником. Бліндажі армійців межують із вогневими точками бойовиків. Стаціонарні позиції є, але вони на них не завжди знаходяться. Приходять, понаблюдають і виходять. А сама позиція здесь для того, щоб
исключить проход ДРГ на нашу сторону. Местность много зеленки, заросшие балки. Легко пройти и зайти в тыл. Військові розповідають, інтенсивність бойових дій тут висока. Стріляють щодоби подекуди із важкого озброєння. Кожен вечір, блін, то снайпера працює, то працює артилерія. Вони таке прицельно б'ють. Вони не збираються не відступати, нічого. Вони б'ють і все. У таких умовах військові були змушені перебудувати оборону і навіть наблизилися до бойовиків у притул. Трошки на цьому напрямку вирівняна лінія оборони, збудована нова позиція. Ну і водночас ми приблизились до ворога максимально близько, ну практично 50 кілометрів. Вон вже ворожі позиції. Попередня позиція була не зовсім вигідна. Звідти з ліс, з полоси лісосмуги виходив ворог, от сюди, під лепку, і прострілював наші позиції. Ну, зараз ми унеможливили їм такі дії. Зараз вже, в принципі, ми контролюємо їх, а не навпаки. Це не тільки дозволило зменшити кількість ворожих атак, а й скоротило випадки, коли кулі бойовиків перелітали через лінію укріплень і влучали в будинки мирних жителів. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Росія прибазувала винищувачі Північного флоту до окупованого Криму. Особовий склад та літаки МіГ-29 прибули на анексований півострів для навчань. Після 2014 року Москва постійно проводить там армійські вишколи. У Генштабі ЗСУ такі дії називають незаконними. Резолюція Генеральної асамблеї ООН, схвалена торік у грудні з огляду на мілітаризацію Криму, Чорного і Азовського морів, засуджує зростання російської присутності і закликає Федерацію вивести свої війська з півострова. США розмістять танковий батальйон у Литві на кордоні з Білоруссю. До країни прибуде близько 500 американських вояків, а також понад 100 одиниць техніки. У Міноборони держави наголосили, досі Литва приймала армійців зі Сполучених Штатів на вишкіл. Нині йдеться про тривале розгортання військ союзника з НАТО. Міжнародний валютний фонд очолила болгарка Кристаліна Георгієва. Вона заступить на посаду 1 жовтня терміном на 5 років. До цього політик була членом Єврокомісії, а від 2017-го – виконавчим директором Світового банку. Попередня очільниця МВФ Крістін Лагард – тепер голова Європейського центробанку. До слова, це вперше в історії існування МВФ установою керуватиме представниця країни, що економічно розвивається. Крім того, аби Георгієва змогла обійняти пост, Рада МВФ зняла військові обмеження – 65 років для директора-розпорядника фонду. Новій керівниці – 66. Темпи глобального економічного зростання не тішать. Зберігається напруження в торгівлі, зростають борги у багатьох країнах. У цих умовах мій безпосередній пріоритет для МВФ – допомогти державам-членам мінімізувати ймовірність кризи і підготуватися, якщо вона виникне. Правоохоронці ініціюють встановлення камер відеоспостереження на аварійній ділянці дороги Одеса-Овідіополь, де 21 вересня внаслідок зіткнення вантажівки і маршрутки загинуло 9 осіб. Загалом, від початку року, за повідомленням прес-служби патрульної поліції, в Україні сталося понад 100 тисяч аварій. Загинули майже 2 тисячі людей, ще понад 20 тисяч зазнали травм. Тож правоохоронці закликають дотримуватися правил дорожнього руху і застерігають від необережного керування автівками. Через невпинний рух ваговозів прикарпатським селом Гвізд у місцевих жителів інша проблема. Траса розбита вщент, люди втомилися жити у гуркоті та пилюці, та ще й постійно лагодити автошляхи. Що збираються робити, знає Жанна Дучак. Суцільні вибоїни і залишки асфальту. Дорога в селі Гвізд ніби після бомбардування. Селяни розповідають, трасу розбили ваговози. Приблизно так настає час такий пік, коли темніти починає, йдуть колони, трубовози, тяжкі, борові, все возять сюди. Тому що в день Молодькові в селі сусідньому люди забунтували, вони відмовилися пускати таку техніку тяжку. Раніше вантажівки прямували в об'їзд, кажуть селяни. Та вже кілька років маршрут проклали через їхнє село. Асфальту майже немає від того, що машини розбивають дороги.
ремонтуватимуть дорогу, ну, ямковий ремонт зробили, наскільки його вистачило. Засипали шутром, це скільки, 2 тижні часу пройшло, його вже не видно. Та найбільше люди бентежаться за дітей. Щодня цією дорогою до школи простують 700 учнів. Дорога вузька. Деякі місця дороги є завужені так, що тільки одна машина проходить. Діти маленькі йдуть в школу. Шкільного автобуса немає. Не спиняє водіїв навіть аварійний міст, який навесні пошкодила повінь. Вони пояснюють, іншої дороги немає. Та, якою їздили раніше, нині вщент розбита. Інакше у нас тут нема куди їхати, інакше дороги. Куда їхали? Раніше де ви їхали? Як їхали раніше сюди, так сюди далі їхали. Раніше ви їхали. Раніше 2-3 роки тому, де ви раніше їхали? Нема там дороги. Даний час дороги немає. Тут нема вашої дороги. Та люди можуть скинути та і зроблять там вам. Люди вже намагалися перекрити рух вантажівкам через село. Писали звернення до місцевої влади та керівництва Надвірнянського нафтогазовидобувного управління. І навіть домовилися, що правда ненадовго. Ми пішли до них, дуже коротко, він цей Андрій, начальник, закликав автоколони, там я забув, як то Юркевич, закликав і сказав: хлопці, можете бути спокійні, машини наші туди більше їхати не будуть. І так, що тиждень машин не було, потім десь почалися украдати, як раніше, бензовозики, і потім пішло. Чому ваговози знову шмигають селом, на підприємстві нам не відповіли. Керівництво у від'їзді. Проте селяни запевняють, спроб не полишать. Планують знову зустрітися із представниками управління і вимагатимуть оформити все протокольно. Словам посадовців більше не вірять. Жан Тучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Закарпатті силовики напередодні влаштували масові обшуки і провели кілька затримань. Що саме відбулося, спробували з'ясувати наші кореспонденти. До Закарпатської області прилетіли кілька сотень спецпризначенців. Очевидці повідомляли про численні обшуки в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Місцеві правоохоронці спецоперацію не коментують. Кажуть, то робота столичних колег. Ближче до вечора прес-служба Нацполіції роз'яснила ситуацію. На Закарпатті провели спецоперацію із затримання очільника злочинного угруповання, причетного до замаху на вбивство правоохоронця. Йдеться про події 11 липня цього року. Тоді в Ужгороді обстріляли машину Андрія Іванківа, начальника управління захисту економіки обласного управління поліції. Сам він не постраждав. Однак поранення отримала жінка, випадковий свідок події. В МВС тоді оприлюднили основну версію замаху. Це була направлена акція попытки остановить эффективно действующие подразделения полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Это системная атака на всю контрабандную инфраструктуру западного региона. Затримали головних фігурантів злочину. Організатором цієї групи виявився 38-річний мешканець Ужгорода, колишній працівник міліції Закарпатської, звільнений у 2014 році з лав ОВС за дружні тісні зв'язки з кримінальним світом регіону. Під його керуванням учасники цієї групи діяли як спортивна організація, яка насправді займалася виконанням замовних брудних справ. Йдеться про так звані сітки, які забезпечували перевагу на виборах деяким кандидатам в народні депутати. Затримали очільника банди та виконавця замаху. На їхній слід допомогли вийти свідки. Були знайдені і речові докази. На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Це пістолет-кулемет марки «Скорпіон» калібром 7,65 з маркуванням. На березі річки знайшли предмети одягу, які викинув виконавець злочину під час відходу. Загалом правоохоронці провели 60 обшуків. Знайшли готівку, пістолети, рушницю та запаси, що підтверджують злочинну діяльність. Затриманих доставили до Києва. Їм оголошені підозри. Андрій Кравець, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Контрабандної агрохімії майже на 25 мільйонів гривень вилучила СБУ на складах однієї зі столичних фірм. Отруйні речовини підприємці замовляли як будівельні суміші з однієї з країн Східної Азії. У Києві все пакували як продукцію відомих світових брендів і надсилали в усі регіони України. Під час трусу правоохоронці знайшли 48 тонн отрути. Двом ділкам уже оголосили підозру. Решту причетних до бізнесу, що міг нашкодити довкіллю, встановлює поліція.
У Києві військкомати розшукують 35 тисяч юнаків, які ухиляються від армії. Саме стільки справ уже передали до поліції. Там відкрили аж 4 кримінальні провадження. А вже наступного вівторка розпочнеться черговий призов строковиків, який триватиме 3 місяці. Лави ЗСУ і МВС мають поповнити понад 15 тисяч новобранців. До служби у регіоні ООС їх не залучатимуть. У російському Барнаулі пасажирський літак здійснив аварійну посадку. По медичну допомогу звернулися 49 людей. Тяжка травма в одного мандрівника, у решти перелами, забої та стрес. Відомо, що Боїнг 767 мав рейс із В'єтнаму. Попередньо під час приземлення зайнялося шасі. На облавку перебували 334 подорожувальники та 10 членів екіпажу. Британський прем'єр Борис Джонсон не проситиме ЄС відкласти Брекзіт, навіть якщо парламент зобов'яжуть зробити таке за законом. Це голова уряду підтвердив на засіданні Палати громад, яке відкрилося після рішення суду про незаконність припинення роботи депутатів. Закон, що набув чинності 9 вересня, вимагає від прем'єр-міністра домовлятися з Брюсселем про додаткових 3 місяці, якщо угоди про цивілізоване прощання не буде досягнуто. У парламенті не дасть згоду на жорсткий Брекзіт. Борис Джонсон не раз заявляв, ніби розраховує підписати договір з Євросоюзом до 31 жовтня. Разом із тим, члени його кабінету натякали. Уряд спробує знайти спосіб, який допоможе обійти дію закону. Альтернативний Нобель для Грети Тунберг. Екоактивістка стала лауреатом премії за правильний спосіб життя. Кому ще вручили відзнаку та які шанси шведської школярки на справжню Нобелівську премію миру? Розкаже Тетяна Логунова. Зазвичай альтернативного Нобеля отримують маловідомі широкій публіці активісти. Нагороду й заснували для того, щоб відзначати людей, зусилля яких чомусь не помітили члени офіційного Нобелівського комітету. Цей рік став винятком. Премію отримує Грета Тунберг за те, що надихнула громадськість і, спираючись на наукові факти, посилила політичні вимоги щодо негайних дій із захисту клімату. На свій перший кліматичний протест школярка зі Швеції вийшла одна. Рік тому, в п'ятницю, замість занять, вона цілий день просиділа під стінами шведського парламенту і закликала інших підлітків долучатися. Наше прохання до дорослих – будь ласка, дайте нам майбутнє. Невже це так багато? Сьогодні ініціатива «П'ятниці заради майбутнього» об'єднує кілька мільйонів підлітків у всьому світі. Це потужний рух, на який змушені зважати світові лідери. В особі Грети Тунберг ми вшановуємо одного з найефективніших лідерів сучасного суспільства і потенціал кожної людини змінювати світ. Крім Грети, відзнаку та мільйон шведських крон, а це приблизно 100 тисяч доларів, отримали ще 3 лауреати. Адвокатка із Китаю Го Цзяньмей, яка захищає права жінок. Бразилець Даві Копинава, котрий бореться за збереження лісів Амазонії. Та активістка Амінату Хайдар, що виступає за незалежність Західної Сахари. Альтернативного Нобеля Грета Тунберг вже має, тож тепер усі гадають, що отримає вона Нобеля справжнього. Школярку номінували на найпрестижнішу Нобелівську премію миру. Конкурентів у неї чимало – понад 300 людей і організацій. Переможця оголосять у жовтні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі втілюють унікальну програму з відновлення популяції рідкісних зелених черепах. Малят виводять на спеціальній племенній фермі. Її облаштували кілька років тому, але приплід отримали лише тепер. Адже розводити морських черепах у неволі надзвичайно складно. І ось перші 60 новонароджених уже готуються вирушити у дику природу. Загалом цього сезону науковці планують випустити близько 200 рептилій. У столиці знімають кіно про ветеранів АТО, які повернулися з фронту, але не завершили боротьбу. І ця війна з не менш підступним ворогом – посттравматичним синдромом, який триває досі. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику.
Від світанку до пізньої ночі. Так народжуються перші кадри української кінострічки «Замок». Назва картини символічна. Історія розвертається навколо проблеми поламаного замка у Хвірці. Боєць повертається з фронту, а в його таунхаусі, спільному будинку на чотири хазяїни, отака проблема, казус. Ну і через те, що він на візку, через те, що він має проблеми з ПТСР, виникає, і він якби зациклюється на цій історії і починає її виправляти. ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад, від якого страждають усі, хто пройшов війну. За словами творців фільму, стрічка покликана зазирнути у самісіньке серце цієї проблеми і пережити її разом з глядачем. Як це відбувається, як жива людина трансформується і через який біль вона проходить, ми насправді можемо бачити в цьому фільмі. І про це дуже важливо говорити, для того, щоб люди розуміли, що вони мають право на слабкість і їх почуття, вони є природніми. Перший етап знімання профінансувала держава. Кінострічка розповідає про двох кращих друзів та бойових побратимів, які повернулися з фронту і знову вчаться жити звичайним життям. У кожного героя посттравматичний синдром має різні причини та прояви. Мій герой, він врятував цілий БТР, але забув про одного бійця. І саме це він намагається забути. Саме це заважає моєму герою вернутися до справжнього життя. Справжніх ветеранів АТО на головні ролі не запрошують. Утім, професійним акторам є у кого перейняти досвід. У мене брат воював, у мене є дуже багато знайомих, які на фронті. Фільм про те, що дружба і любов дасть надію тим, хто втратив якийсь сенс життя, хто втратив інтерес до життя. Фільм обов'язково буде з позитивним фіналом. Тизер, який наразі знімають, можна буде побачити майже за місяць. Потім почнуть працювати над повним фільмом. На екрани картина вийде приблизно за 2 роки. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко. Новини, телеканал Інтер. Король осіннього меню. Це про гарбуз, який саме заходить у свої права на українських кухнях. Парад страви з нього влаштували студенти у Чернівцях. А весь виторг вирішили віддати на доброчинність. Ольга Паламарюк була на святі. Цього дня студенти-кулінари чекали більше, ніж канікул. На центральній площі частували містян своїми шедеврами. Серед родзинок свята ось цей гарбузовий пай. Його кондитери випікали понад 4 години. Начинка в нас гарбузово-яблучна. Гарбуз ми спершу варили, а потім запікали. На площі встановили ядки із смаколиками. Тут і кекси, і салати, і млинці, і навіть супи. Все з гарбузів. Це у нас іде гарбузовий кримсуп. Він іде на основі головного інгредієнту гарбуза. А це у нас іде пунш. Він подається, також робиться на основі головних інгредієнтів гарбуза та яблука. І ось такі от у нас виходить пунш. За свої ласощі студенти просять небагато – від 10 до 20 гривень. Кажуть, готували все з натуральних інгредієнтів. Знаєте, я вже втричі на цьому заході. І хочу сказати, що я в третій раз вже беру такий самий млинець. Ви знаєте чому? Тому що він дуже смачний. Буковина – гарбузовий край, розповідають кулінари. Однак, як готувати страви з гарбуза, знає далеко не кожна господиня. А дарма, бо окрім чудового смаку, він володіє ще безліччю корисних властивостей. Гарбуз містить багато вітаміну бета, це бета-каротину, так само, як в морфі. Багато сніданків легких можна приготувати. Зараз популярна вівсянка, вівсяно-блін, так само можна готувати із п'юре гарбуза. Свято гарбуза в Чернівцях влаштовують уже 6-й рік поспіль. Ми не ставили за мету заробити кошти. Ми ставили за мету, по-перше, реалізувати свої якісь такі нові, представити свої рецепти, віднайдені у скринях у бабусі, продемонструвати нашу майстерність, нашу умілість, нашу творчість, креативність, тому що дуже багато якихось нових технологій. Усі вторговані від продажу кошти студенти передадуть на доброчинність. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Троє астронавтів прибули на МКС. Серед них перший в історії підкорювач космосу за Арабських Еміратів – Хаза Аль-Мансури. А також росіянин Олег Скрипочка та американка Джесіка Мейер. Корабель «Союз МС-15» успішно пристикувався до станції. Це його останній політ у космос. Закривається на реконструкцію. І гагаринський старт на Байконурі у Казахстані. Його планують переобладнати під ракету-носій нового покоління.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бажаю вам вдалого четверга. Побачимось завтра на Інтері.